Сьогодні ми розглядаємо питання військово-стратегічного планування в новому головному ситуативному центрі країни. Я хочу звернути вашу увагу і прошу включити екран, що головний ситуативний центр країни створений з метою оперативного аналізу величезних баз даних. Будь ласка, і центральний екран включіть мені. Для того, щоб можна було підготувати і прийняти відповідні важливі стратегічні рішення. Більше того, приймаючи стратегічні рішення, ми з вами повинні не тільки планувати їх реалізацію, але і забезпечити постійний їх моніторинг і чіткий контроль їх виконання. Я хочу сказати, що за планом головний ситуативний центр країни буде мати можливість отримувати інформацію з усіх баз даних, які є сьогодні у нас в країні, починаючи від Кабінету міністрів і завершуючи питаннями, які можуть аналізуватись. Наступне, будь ласка, ви бачите тут, і питання, які накопичуються в регіональних і центральних органах виконавчої влади, які накопичуються і обробляються в інформаційних базах наших державних органів спецпризначення, ми зможемо отримувати інформацію, оперативну інформацію з місць подій і, аналізуючи її, оперативно приймати відповідні рішення.